Ніч на полонині – містична драма за п'єсою Олександра Олеся на сцені лялькового театру «Бавка» зібрала повний зал глядачів – актори, студенти театральної лабораторії Академії культури і мистецтв. Цього разу готувалися по-особливому. Хвилюються, але ж рухає благодійна мета. Олександр Олесь написав цю виставу близько 100 років тому, але проблеми, які в ній піднімаються, дотепер залишаються дуже актуальними. Це є проблеми кохання, пристрасті, почуттів. Будемо робити благодійний збір коштів для Свалявського діму із хворими дітьми. Я трошки хвилювання, але я впевнений у своїх силах і можу сказати, що все пройде успішно. Настрій взагалі хвилюючий, як і завжди. Я завжди хвилююся перед виставами, але відчуваю, що на сцені ніякого хвилювання не буде, виключно емоції мого персонажа, а не мене. Порівнюється містика і реальний світ. Але є деяка особливість цієї вистави – це те, що в п'єсі беруть участь якраз таки студенти того ж віку, як і по сюжету п'єси. Є благодійна мета – назбирати кошти для Свалявського будинку дітей-інвалідів. Це як зараз головна мета в нас. От, а вже другорядно це показати нашу виставу, так як вона вже дуже довгий час збиралася, через деякі обставини вона затримувалася. Вистава на дві дії юні актори не підвели, зіграли свої ролі достойно. Про це свідчать оплески глядачів, задоволені і наставники студентів. Дуже хотіли зробити її більш сучасною, хоча вона написана більше як 100 років тому. Ми знаємо, що в Ужгороді колись, років 20-25, була ця вистава, але змінилося покоління, і от нам захотілося з сучасною молоддю пережити все те, про що написав Олександр Олесь. Дано цей майданчик, щоб вони також експериментували і щоб вони могли себе проявити. Справилися, да. Матеріал досить складний, віршований. Вхід безкоштовний. Актори набираються досвіду і роблять одночасно добру справу. Збирають донати для підтримки дітей з інвалідністю. Благодійний збір для дітей дитячого будинку, а саме Свалявського реабілітаційного центру, де знаходяться дітки від 0 до 6 років з інвалідністю. Ми збираємо на ортопедичні матраци, а саме протипролежневі подушки, матраци. Ці дітки нерухомі, дітки, які постійно лежать, СМА, дітки з ДЦП, спінально-м'язова атрофія, тобто зовсім нерухомі. Знаємо від їхнього керівництва, що дітки цього найбільше потребують. І ви знаєте, студенти, показуючи вистави, саме хотіли допомогти дітям. Це така була ініціатива від студентів. Такі благодійні заходи ініціюють студенти та викладачі академії регулярно, аби підтримати у такий спосіб усіх потребуючих, у тому числі і Збройні сили України. А цей проєкт матиме продовження. Виставу покажуть на різних майданчиках під гаслом «Молодь для молоді».